Його не ставили в рамки. Йому тільки пояснили основні цінності людські. Що це добре, це погано. Так роби, так не роби. А діти є діти. Трошки більше було енергії, як в інших дітей. Він як ішов в перший клас, я йому казав, нікого не чіпай, але здачу давай. Ну, все. Щоденник б'є дітей. То він на третій день прийшов з записом «кусає дітей». Я кажу, нащо ж ти кусав? Він каже, ти ж сказав, що бити не можна. Хорошу людину далеко видно. Це як виникає дружба у людей. Бо ти дружиш з людиною, або не дружиш, або ти симпатизуєш цій людині, або не симпатизуєш. Останні Нові роки взагалі вдома не зустрічав. В Карпати, в гори зі своїми друзями. Це була така людина-свято. Несмішних і невеселих випадків Сані случались крайне рідко, і, мабуть, що я не вспомню, навіть таких не згадаю. І були якісь речі, які він не вмів робити. Да? Ну, якщо він за це брався, то він за це брався до кінця. Я був впевнений в йому. Здогадувався, що Майдан без його не обійдеться. Люди були готові до кінця йти. Поки був живий, то сподівався, звичайно. Кровотеча була велика. Мав літом іти в свати. Я хожу на кладовище. Що тепер? Тепер не зміниш. Коли виступала Руслана з тим, то збирала мільйони. Він сказав, що в цьому цирку приймати участь не буде. То його друзі на нього ще й образилися за такі слова. Як же ж так, тут люди збираються, флешмоб. Любив Україну. Це навіть не ставиться під сумнів, це просто про це нема що говорити, тому що це зрозуміло, як день. Всі бачили, що відбувається, ну, до чого котиться країна при тій владі. Його це достали. Він просто вирішив з цим боротися не просто на словах, обсуждає з кимось там зі мною, а поїхав боротися прямим методом. Кожна людина живе, як їй виходить. Хтось бореться з тим, хтось по течії пливе. Але це була особистість такого вищого гатунку природнього патріотизму. Це дуже рідко буває. Кожен щось з патріотизму, цього всього щось має або хоче мати. А по йому настільки було видно, що це щиро. Для когось патріотизм – це вибитись в якесь політичне місце і здобути рейтингу на даний момент, тому що це мейнстрім зараз. А для когось, коли ти готовий захищати свою землю, коли ти знаєш про неї, що це за земля, яка вона, знаєш її історію. Не просто в тебе там історія почалась тоді, коли ти народився. І ти наскільки це цінуєш, і тобі дуже боляче, коли це починає змішувати з брудом. І ти готовий жертвувати собою. Він не був гнилим зсередини, це я знаю точно. А до кожної людини, в кожного своє відношення, свої враження. Комусь він був добрий, комусь поганий. Для мене він найкращий. Він коли приїхав на Майдан, і от Саша відкривається
за тим якимось його дебоширством, пофігізмом якимось. Там ховалось стільки всього справжнього, глибокого і якихось речей чистих і людських, їх, значить, неспроста ховали. Людям такого складу відчуття навколишнього світу і себе дуже важко знайти своє місце. Він не міг просто чимось аби займатися. Він мав любити цю справу. Намагався все ж таки цей альпінізм і творчість, це от якась поріднені речі, от якось втілити в житті, знайти якийсь такий шлях, що можна було б заробляти і розвиватися в цьому напрямку. Ну, розумієте, якщо у людини є вираз обличчя, значить і голова. А якщо немає, тоді вже й голови немає. Я не права? Ну, взагалі-то, в принципі, так. Робив висотні роботи, промишлений альпінізм, там, такого плану. Весіло, як Саша казав, сидяча робота на свіжому повітрі. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Получили зарплату, там сидимо вечором, я там в Долбунові за комп'ютером, він там в Ровно, пише мені там в скайпі, дзвонить. Саня, давай так, типу, поки ми там ще у нас ті деньги там є, кудись поїдемо. На слідуючий вечір ми вже поїхали, ми вже в Карпати поїхали, на скелі Довбуша. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. Це ми були в поході біля Дубно, Тараканівський форт. А ми з ним перший раз там були. Роздивляли всі ці закоулки. Дірка отакого розміру. Ой, а що там, а що там? Зараз я подивлюсь. Він знімає шапку і туди. 10 хвилин нема, 15 хвилин нема. Вже в усіх. Він вилазить за 20 метрів з іншої дирки. Там нічого цікавого нема, пішли далі. Саша, людина така була, ну, один сплошний позитив. Я, чесно, не згадаю. Ну, там бувають якісь там, звісно, трабли в житті, але щоб так він там сильно якось там падав в депресію чи щось там сумував, це не згадаю. І їм завжди було легко. В плані, що от є такі типи людей, що навіть можна з ним і не думати, там, про що з ним говорити. З ним було комфортно навіть і помовчати. Так було добре, там і колись, Він каже, все, мене задовбали стройки, давай ставимо виставу. там, де без поту, і там, де без сліз, Він мені подзвонив, сказав, що мотоциклетний шльом, тільки не було щоб я йому знайшов там наколенники, в тому мети. просто виніс на поїзд. Я так не можу, а як зможеш ти? Дорогі співвітчизники, дорогі українські народи, світлий Майдан. Всі в тому стані жили якоїсь невизначеності, якоїсь такої партизанської війни, коли навколо там того там забрали, того там зник. Плюс тотальне шпигування. Постійно ці СМС проходили, що ви є учасником мітингу. Жодного разу не скаржився, що там якісь погані умови. Ми звикли жити в всяких спартанських условіях. Не був же ж домашньою там дитиною, там якоюсь, яка сиділа вдома там біля мами. Якийсь вишкіл має, і голодно, то не скрізь, але з цим можна терпіти, це не смертельно. До якихось речей він все-таки був готовий. Тому що він не їхав на Майдан, коли стояли в прапорах і співали гімни, коли йшли концерти. Да? Він приїхав на Майдан, коли почали людей вбивати.
Там, ну не всі, там, хто були на Майдані, готові були йти до кінця. Багато було якихось показушних моментів, багато були якісь людей, які приїздили, вдівали саме нове вбрання військове, ходили в нових бронежилетах, а коли починався заміс, біля барикади стояла не така велика кількість, як на початку. І він бачив деяких хлопців, які кидали там броніки і там біля Макдональдса і втікали. Він був моїм безпосереднім командиром. Я був в його, скажімо так, військовій термінології рядовим стрільцем. Мав лідерські якості. Тобто відчувається, коли можна з людиною йти і підпорядковуватися. Я попав в сотню, то він був ройовим, а я в нього був просто рядовим бійцем. А коли він захворів і їхав до хати лікуватися, то він мені передав рій, а коли вернувся до мене, ні, я буду займатися піротехнікою. Дзвонив іноді, що просто що йому була набула якась інформація. Наприклад, там він не мав доступу до інтернету, там такого не було. Бувало, що глушили сигнали там на Майдані, то він просто цікавився загальною обстановкою, що там навколо Майдану робиться. Відчував себе, по крайній мірі, потрібним він на Майдані, і знав, що він там не просто так. І він не зможе там поїхати додому і забути про це все. Тому що якісь багато речей було вже пройдених, вже якась межа була переступлена і повороття не було назад. До останнього всі сподівалися на якісь, що там або хтось злякається, да? Або в когось там появиться якийсь чуть-чуть здорового якогось глузду. І що це якось відступиться, закінчиться. Дух побратимства. Він виникає саме в таких ситуаціях критично життєвих, тоді ціниться дружба, самопосвята і такі речі там саме яскраво проглядаються в людях. Він просто розумів, що сьогодні треба просто встати, піти туди і стати поруч біля свого товариша і все. А там як Бог дасть. Це 19 лютого я десь о 7 вечора до його подзвонив, як почали вже стріляти. І там шум такий в телефоні. Я кажу, Сашко, ти хоч не на Майдані, а у нього була така привичка, як я щось його питаю. А він, як? Збрехати не хоче і правду казати не хоче. То в нього було ай тато. Це його останні слова, що я чув особисто його. Ай тато, де я, де Майдан. І все, ладно, тут шумно, шумлять, в мене робота і завтра. І все. Вже на другий день. Пішли вперед, і то все відбувалося, якось сприймалося вже як даність і дійсність, і виходили з тої ситуації, яка була. Ви самих беркутів тікали, і там особи і не бачили. Бачили такі в жовтих пов'язках, які стріляли. Десь на половину бою, вже коли ми Жовтневий взяли штурмом, ми присіли на цьому, там таким, за бетонною плитою. І до мене Саша каже, а ми ж сьогодні ще нічого не їли. Каже, ще нічого не їли. Ми ж майдановські, як нас війна війною, бід по розпорядкам. Пішли, набрали їсти, розкладаємо всю їжу, передаємо. Це такий був, перед розстрілом такий був приємний момент. Стріляють, як з автомата, там бази, там знаки, там стекло посипають. А всі, за що я люблю Майдан, це що тут завжди є класно, і весь час найкраще, і завжди є що поїсти. Я дзвонив йому в 10-й годині. Саша, що? Тут війна, не їдьте сюди. Вони йшли з дерев'яними, і що рядом вбивали, що вони не йшли далі. Що мій Сашко не бачив, не йшов під Жовтневим, де хлопці лежали і виносили. Якийсь інстинкт казав йти вперед. По-перше, командир дав наказ, і ми йшли за сотником.
багато хлопців загинуло, було поранених, їх знесли, хто остався, і ми добиралися туди все-таки доверху. Взяли той крайній рубіж, там закріпилися і чекали. Якась людина на інститутській біля метро збожеволіла, вийшла і на повний зріст і почала руками махати, кричать: стріляй, стріляй. То Саша залишає це місце, він десь по відкритої місцевості пробігає там метрів 10 на другу сторону дороги, залягає, і до його кричить: ляж, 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 ляж. Тому куля в голову його вбиває, і він тоді повертається до мене, каже: прикинька, вбили в голову, типу, як мозги плиснули. Було якось так, мене так моторошно тоді якось так стало. Потім знизу прийшли хтось, я не знаю, хто то був, і сказали, щоб відходили. От ми почали відходити. Відходить одна група з 3 чоловік, тоді Саша і Женю залягають. А я з цими пакетами ще метрів, мабуть, 8, бо там якась бочка була. Я ще на повний зрост до тої бочки прийшовся. І він так повертає, там до мене голову кричить до мене: пісня, пісня, заляж, не геройствуй. Якраз він поряд в мене був. Виходить, що ми підбігли, там така будочка була, якась халатна така, і ми залягли за нею. І лежали так головами в сторону України. І тут снайпер йому. Тоді не могли зрозуміти, куди саме попали в Сашка Буку. У нього з медичної точки зору не об'яснюю, але в нього кров почала йти. Жовтневий палац занесли, нам допомогли хлопці, хто ззаду був, підхопили. Але той, хто ніс, ще потім когось поранили, я не знаю, хто це був. У мене телефони були на руках. Я кожному розказав, що вже нема що мертвиться. Це був страшний день був. З його телефона подзвонив пастушок, сказав: вандала вбили. Ми доїхали до Арсенальної, тролейбус далі не йшов. Там продовжували ще вбивати людей. Це відчуття, коли якось такого немає страшного вдома, коли ти сидиш, ти ніколи не знаєш, що відбувається. А коли ти в центрі, ти бачиш все ближче, і ти розумієш, що багато людей були таким піднесеним духом, вони не боялися, і тобі разом з ними так само не було страшно. Прийшли пішки, спустились до першої барикади, і хлопці там лежали. На другий день, коли вже день це через 3 години, як я поспав, то вийшло, що куди не повернешся, бачу, Саша на мене дивиться, але вже з таким поглядом, нібито він зрозумів, що він вже вмер. Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Ти цілуєш мене, державу. Твої губи в моїй крові. До Майдану був Сашка, після Майдану Сашки не стало. Я не вважаю, що ці жертви даремні. Я вважаю, що даремні оті люди, які на цих жертвах до чогось прийшли, і щось здобули. І зараз вони забувають про ту ціну. Поки ми, хто до цього має якісь відношення, будемо пам'ятати оту ціну, яка заплачена. І поки ми оцим ребятам будемо нагадувати, за яку ціну вони до цього всього прийшли, тоді може щось буде мінятися. У нашій державі зараз просто всі привикли до смерті. Якщо розстріл Майдану ще викликав шок, то зараз стільки людей погинуло, покалічено, що це ніяк. Ще коли Сталін казав, смерть одної людини – це трагедія, а смерть мільйонів – статистика.
Наша влада так робить, що ми привикали до цієї статистики. Я не думаю, що Саша Храпаченко займався би політикою зараз. Я думаю, що він би зараз займався якимись набагато реальнішими речами, ніж політика. Бо ми бачимо зараз політиків, які вийшли з Майдану, да, які були активними, там, гей. І що зараз ці люди, чим вони зараз займаються? До Майдану я, напевно, ще думав, що, можливо, десь краще пошукати життя в іншій країні, можливо, десь, щоб в пошуках якоїсь кращої долі для своєї майбутньої сім'ї, в якийсь момент спробувати десь переїхати, пожити в іншій країні. Після того, що відбулося на Майдані, я зрозумів одне, що це наша земля, і ми звідси нікуди не підемо. Куля не питає імені, моя земля фронтами розділена. Попереду війна, війна за нами, нас тисячі охрещені вогнями. Куля не питає імені, моя земля фронтами розділена. Попереду війна, війна за нами, нас тисячі охрещені вогнями.